У Кам'янському зі святами привітали дітлахів, які мешкають у будинках сімейного типу. У ролі чарівника з подарунками – міський голова Андрій Білоусов. У сім'ї Боровиків виховують 9 дітей – 6 хлопчиків та 3 дівчаток. Наймолодшому – 5 рочків. Кожен з дітлахів має заняття для душі. Батьки кажуть, коли збільшували свою родину, не вагалися. Дитинку потрібна сім'я. Ось це все пропозиція. Тобто, якщо у дітей немає сім'ї, їм треба предоставляти сім'ю. Завітали і в родину Кузьменків. Тут знайшли родинний затишок 7 хлопчиків і дівчаток. До гостей вони підготувалися, читали новорічний віршик. Розкажи нам, дідусько, як все ти йшов? Мальчиків і дівчаток маленьких знайшов. Хоч я старий, на Антарктиді і метель льот завершив поход. Я шагав по світу ради малих діток. Було з попутнім вітром, много кілометрів. Зраділа подарункам і малеча родини Якимащенків. Нещодавно вона поповнилася 3 хлопчиками. Тепер тут виховують 5 дітей. У подарункових наборах – солодощі. А щоб діти росли здоровими, на додачу і шведська стінка. Ми привітали їх зі святами, з Новим роком, Різдвом Христовим. Ви бачите, що всі дітлахи були радісні. Як і всі діти, вони люблять отримувати подарунки. Бажаємо, щоб цих дітей і їх батьків, які взяли на себе дуже великі зобов'язання, щоб у них збулися їх мрії, надії, щоб вони були здорові, щоб ці родини мали можливість поповнюватись, і ми будемо їм завжди раді вітати зі святами і приходити до них у гості. На сьогодні у Кам'янському 17 дитячих будинків сімейного типу та 19 будинків з прийомними дітьми. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».